В ефірі випуск новин від Суспільного. Волиню, у студії Вадим Панафідін. Мої вітання. Ніч на центральному ринку минула спокійно. Про це телефоном розповів підприємець Ігор Дельов. Нагадаємо, орієнтовно о 21-й годині напередодні демонтували та вивезли контейнер муніципальної варти із центрального ринку у Луцьку. Техніка, з допомогою якої знесли і вивезли МАФ, покинула територію базару пів на 10 вечора. Підприємці залишилися чергувати на ринку. Нагадаємо, люди охороняють територію від 3 лютого, розповів Суспільному підприємець Ігор Дельов. Він каже, що з цієї території підприємці пильнують ринок цілодобово, бо не погоджуються з думкою депутатів міської ради, які ухвалили проєкт рішення щодо демонтажу частини ринку на вулиці Глушець-1. Пів на 8 вечора на ринку зібралися підприємці. Точну кількість присутніх голова правління громадської організації «Асоціація прав малого та середнього бізнесу» «Бізнес Волинь» Ігор Дельов не назвав. Каже, люди дізналися, що техніка збирається їхати до центрального ринку. Чому забили на сполох? Тому що стояла техніка, кран і грузовий автомобіль стояли біля 4-ї гімназії. Люди, коли підійшли до водія, він сказав, що на замовлення міської ради він там стоїть. На ринку поліція, кілька карет швидкої, працівники департаменту муніципальної варти. Що відбувається? Хтось може сказати? Це демонтаж просто важливо, так? А ви не бачите? Ні, я не бачу. Я коментарів не збираю. Є в нас керівництво, всі коментарі в керівництві. Двоє працівників, які чекають біля грузового крану, не представляються, не дають відповіді, із якого вони підприємства. Машину чекає. Машини чекає. А для чого? На що її ставити? Керівниця департаменту муніципальної варти Юлія Сиротинська каже, техніка прибула, аби забрати кіоск муніципальної варти. Добрий вечір. Суспільне. Йдете за своїм контейнером чи що робити? Не контейнером, а варті. Не видно, зараз підемо. Ми знімаємо малу архітектурну форму, яка на праві власності належить департаменту муніципальної варти, має відповідне рішення виконавчого комітету і паспорт прив'язки. То ви лише за цією метою зараз тут? Біжить Вовчик який? Чи ще можливо будуть якісь роботи інші? Цією. Поліцейський Сергій Козак говорить, поліція на ринку забезпечує порядок, бо продовжує була певна напруга. Люди схвилювалися, що заїжджав кран з маніпулятором, автомобіль, верніше, і грузовий десь автомобіль стоїть. Люди думали, що ця техніка прибула для демонтажу їхніх малих архітектурних форм. Зараз кран вже заїхав, людям пояснили цю ситуацію, люди з розумінням віднеслися, розійшлися. Зараз очікуємо автомобіль, який заїде, і зараз забезпечимо правопорядок під час демонтажу цього вагончика. Опісля розмови підприємців з керівницею департаменту муніципальної варти о 21:10 контейнер муніципалів демонтували і вивезли з центрального ринку. На базарі лишилися чергувати підприємці і поліція. Нагадаємо, 5 лютого близько 22:30 невідомі на двох бульдозерах почали руйнувати контейнер із мобільними телефонами на центральному ринку. Зносити контейнери приїхали зо два десятки чоловіків у балаклавах, розповіла Суспільному очевидиця Наталія Радивоні. Як з'ясувалося згодом, за допомогою спецтехніки розпочали знесення торговельних споруд на виконання рішення Луцької міськради співробітники муніципальної варти. Під час знесення пошкодили декілька торговельних кіосків. Підприємці перекрили рух спецтехніки, знесення яток зупинили. Під час спроби демонтажу базару п'ятеро людей травмувалися, троє звернулися по допомогу до медиків. Один з них – співробітник муніципальної варти. За фактом умисного знищення або пошкодження майна слідчі розпочали кримінальне провадження, розповів речник управління Нацполіції Віктор Гомоль. 10 лютого муніципали приїхали на центральний ринок Луцька демонтувати частину паркану. Підприємці стали живим щитом і демонтувати огорожу не дали. Лариса Літвицька, Павло Мельничук. Новини на Суспільному. Луцьк. Перше судове засідання у справі по ДТП, де загинула 10-річна Соломія Бенедик, відбулося напередодні у міськрайонному суді Луцька. Нагадаємо, 24 жовтня у Луцьку на вулиці Володимирська чоловік збив дівчинку на пішохідному переході. Соломія померла у реанімації на п'ятий день після аварії. Під час судового засідання обвинувачений
55-річний Олександр Пилипчук свою вину у смерті дитини визнав частково. До справи долучили усі наявні висновки експертиз щодо стану автівки та самого обвинуваченого. Як розповів батько дівчинки Мирослав Бенедик, його родина подала цивільний позов про відшкодування моральної шкоди на суму 500 тисяч гривень. Винуватець ДТП каже, наразі може віддати родині частину цих коштів. На наступному засіданні, яке відбудеться 3 березня, свої покази у справі нададуть 4 свідків ДТП. Не облаштована без павільйону і лавки. Про такий стан зупинки громадського транспорту на вулиці Шевченка, 26 у Луцьку, розповіла Галина Гребельна. На інтернет-платформі «Відкрите місто» зареєстроване звернення про відсутність павільйону на зупинці. У ньому йдеться про те, що мешканці міста вимагають зручних умов. Деталі у відео. Це зупинка громадського транспорту на вулиці Шевченка, 26 у Луцьку. Пасажири у негоду стоять під дощем і снігом, каже лучанка Галина Гребельна. А які тут умови? Тут умови ніяких. Що тут? Стоїш холодно, доїзд дуже поганий. Ну так, звісно, що треба облаштувати все, зробити, щоб було. Умови, звичайно, погані. Наскільки вона облаштована за вашою оцінкою? Ніяк, нема ж павільйончика. Повинен бути павільйончик тут якийсь. Бож дощі йдуть і все. Щоб якийсь був цей, сама зупиночка, не просто обочина. На інтернет-платформі «Відкрите місто» зареєстроване звернення, щоб місцева влада облаштувала зупинку. Благоустроєм займається департамент житлово-комунального господарства Луцька, розповіла заступниця начальника відділу цього департаменту Любов Грабовська. Плани її облаштування ми навіть не закладаємо, тому що там немає місця для міської території, щоб її побудувати. Ця земельна ділянка не міська. І тобто, як нам місту будувати ту земельну ділянку, зупинку, вибачаюсь, будувати, нам треба кусочок забирати тої земельної ділянки від нової лінії, робити насип. Ви розумієте, які це кошти будуть? Потрібно мати хоча б три метри. Зі слів Любові Грабовської, торік придбали і встановили 3 навіси на зупинках Луцька. Щоб купити конструкції, витратили 200 тисяч гривень. Любов Грабовська додає, немає остаточного переліку зупинок, де будуть встановлені павільйони цього року. У Луцьку, крім зупинки на Шевченка, є ще 2-3 десятки, де не можуть встановити павільйони, бо під землею пролягають комунікації або ж немає місця, розповів заступник начальника департаменту ЖКГ Луцька Микола Осіюк. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. На цьому завершимо наш випуск. Черговий уже готується за півгодини.